Ми зареєстрували законопроект 4222 про соціальний захист чорнобильців. Ми, наша фракція, наполягає на тому, щоб цей законопроект був невідкладно розглянутий, щоб соціальні виплати для чорнобильців перевести з ручного режиму, як вони є зараз, щоб це регулювалось питанням законодавства. Пенсії. Дуже важливе питання. Відбулася пенсійна реформа. Ця пенсійна реформа не затронула дві категорії людей. В хорошому смислі цього слова не затронула. Пенсіонерів-колгоспників і пенсіонерів-військовослужбовців. Пенсійна реформа, будь-який пенсійний фонд має виплачувати пенсії залежно від стажу трудового. Чим більший стаж, чим більші внески, тим більші пенсії. Але в колгоспників це особлива категорія людей, тому що колгоспники при радянській владі працювали величезний стаж і мізерні пенсії через низькі зарплати. Ми вимагаємо від уряду переглянути пенсії для колгоспників, для колишніх працівників радгоспів і внести до парламенту законопроект, який би врегулював це питання і підняв би пенсії колгоспникам залежно від стажу роботи і військовим пенсіонерам. Також ми наполягаємо на тому, щоб парламент розглянув зміни до Конституції, які ми ініціювали, щоб записати, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство, і назавжди зняти питання продажу землі для латифундій і транснаціональних корпорацій. Земля повинна належати українським фермерам, переходити в спадок їхнім дітям і онукам. Фермер – це той, хто живе в цій місцевості, де обробляється земля, хто утримує соціальну сферу, хто вкладає гроші в робочі місця, у відновлення тваринництва при державній підтримці. Бо якщо подивитися, в нас сьогодні фермери головні в Києві. Офіси головні в Києві, землю орендують в областях, податків там не платять, виснажують землю, а податки платять до київського бюджету. Ми наполягаємо на прийнятті законодавчих актів, які дадуть можливість за рахунок обробітку землі, щоб бюджети поповнювались від податків місцевих фермерів, розвивалася соціальна сфера і створювались робочі місця.